таким було рішення Закарпатського адміністративного суду, за яким стежать закарпатці, адже мова пропоновлення представника забороненої в Україні політичної сили, пов'язаної з Медведчуком ОПЗЖ, на посаді заступника голови Холмківської сільради. Позовну заяву Северенчука Артура Васильовича до Холмківської сільської ради про визнання протиправним та скасування рішення поновлення на роботі задовольнити частково. Визнати протиправним та скасувати рішення Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області 8-го скликання про звільнення Северенчука, задоволені решті позовних вимог відмовити. Ухвалу суду озвучила представниця сільської ради, адже суддя Наталія Маєцька, яка веде справу і мала оголосити рішення 17 лютого, орієнтовно о 10-й годині, як було заявлено наприкінці засідання 16 лютого, зробила це дещо раніше. А пані Ользі Лазорик, яка прийшла вчасно, довелося клопотати, аби дізнатися результат розгляду справи. Вступнути резолютивну частину рішення по справі за позовом Северенчука Артура Васильовича до Холмківської сільської ради. Що це напише? Клопотання про видачу. Таку. А чому так сталося? Ну, тому що оголосили скоріше, ніж було повідомлено на 10-ту годину. Тому хочу отримати. Дивимося. Більше того, знімальна група була у Закарпатському адміністративному суді завчасно о 9:45 і рішення вже було оголошено. Залишимо оцінку правомірності таких дій фахівцям. А от зміст ухвали у частині скасування рішення сільської ради на користь представника ОПЗЖ, особливо коли повномасштабна війна триває майже рік, для представника сільської ради незрозуміло. Наше рішення про звільнення Северенчука Артура Васильовича скасовано, ми маємо право на подачу апеляції. Тому будемо апелювати. Звичайно, дійдемо до кінця. Яка позиція сільської ради була? Ну, рішенням сільської ради було прийнято про звільнення на депутатське звернення одного з депутатів, на усні звернення громадян. Він просив скасувати рішення як таке, що протиправне прийнято з порушенням регламенту, і поновити його на роботі та виплатити середньомісячний заробіток у зв'язку з вимушеним прогулом. Однак, у зв'язку з тим, що він на сьогоднішній день перебуває в трудових відносинах, тому що знаходиться відсутній на роботі у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, тому ми заперечували проти позову, однак суд прийняв рішення про визнання наше рішення протиправним, але на що зсилався, чим обґрунтованим, буде видно тільки у повній, коли рішення суду буде обґрунтованим, на що зсилається суддя. На сайті окружного адміністративного суду оприлюднили таку інформацію дослівно. Суд відмовив Северенчуку АВ у поновленні на посаді заступника сільського голови Холмківської сільської ради. Визнав протиправним та скасував рішення сільської ради 8-го скликання від 15.11.2022 року. Про звільнення Северенчука АВ, а в задоволенні решти позовних вимог суд відмовив. З текстом зазначеного рішення можна буде ознайомитися в Єдиному державному реєстрі судових рішень після виготовлення повного тексту. Рішення. Питання. Як відмовити у поновленні на посаді і скасувати рішення сільради про звільнення одночасно, теж адресуємо юристам. Адже скасування рішення про звільнення автоматично залишає його на посаді. Тож чекаємо фахового і зрозумілого для пересічних людей обґрунтування. Варто додати, для подачі апеляції громада має 30 днів. Будемо подавати апеляцію. А ми, в свою чергу, будемо стежити за розвитком подій та інформувати.